В Україні діють тисячі громадських організацій. Кожна з них має власну суспільну місію, задля досягнення якої прагне отримувати і використовувати якомога більше ресурсів. Сьогодні вони мають новий потужний засіб – це соціальне підприємництво, якому присвячено цей фільм. Соціальне підприємництво – це підприємницька діяльність громадської організації. Її головною відмінністю від звичайної підприємницької діяльності є те, що дохід і прибуток, отриманий внаслідок її проведення, не розподіляється між учасниками, а спрямовується на виконання місії, тобто досягнення соціального ефекту. Соціальне підприємництво, поширене популярно в світі технологія поєднання соціальної діяльності з бізнес-практикою, для України поки що здебільшого справа нова. Тому для того, щоб стати соціальними підприємцями, українським громадським організаціям слід знати можливості, які надає для цього українське законодавство, та розуміти принципи і технології, які дозволять провадити цю діяльність ефективніше. У цьому фільмі, на прикладах успішних українських і закордонних організацій і за допомогою визнаних експертів, будуть представлені типові моделі здійснення соціального підприємництва та надані практичні поради щодо законодавчого, економічного та соціального аспектів його реалізації. Суб'єктами соціального підприємництва є юридичні особи, метою яких не є одержання прибутку і розподіл його між учасниками. Існують три основні форми соціального підприємництва – створення дочірніх підприємств, діяльність безпосередньо неприбуткових організацій та їх спільна діяльність з іншими юридичними особами або підприємцями. Місто Оломоуц знаходиться в 100 кілометрах від столиці Чехії – Праги. Тут вже 6 років працює ПІ-центр. Це громадська організація, одним із напрямків діяльності якої є реабілітація наркозалежних людей. Важлива суспільна справа не обходиться без допомоги громади міста. ПІ-центром отримує приватні пожертви і субсидії від держави. За їх рахунок працівники організації реалізують різноманітні проекти – від допомоги у лікуванні до створення клубів за інтересами. А 2002 року було відкрито ще один напрям. В одному з приміщень організації розпочала роботу деревообробна майстерня. А в тих терапевтичних комунітах сов клієнті, нам важливо надавати нашим підопічним не лише психологічну підтримку, а й реальні засоби для повернення до нормального життя. Одним із таких засобів є постійна робота. Наркозалежним важко влаштуватися де-небудь після важкої хвороби, якою є наркоманія. Їм важко конкурувати зі звичайними працівниками. Для них робота в нашій майстерні – це синтез психологічної реабілітації і виконання конкретних обов'язків. Виходить чоловік, який має власне докончену лічбу на залежності. Працівники цієї майстерні вчаться приходити на роботу вчасно. Працювати кілька годин поспіль, опанування таких звичних для пересічної людини речей для них є серйозним завданням. Поруч із цим, освоївшись на робочому місці, вони починають виявляти неабиякі творчі здібності, що втілюються у створенні оригінальних дерев'яних виробів. З часом це наштовхнуло працівників ПІ-центру на думку, що на таку продукцію може бути попит, тобто її можна успішно продавати. Спочатку вироби майстерні купували лише в Оломоуці, і це швидше була ще одна форма пожертви з боку громади. Однак такий досвід допоміг визначити потенційних споживачів. Як з'ясувалося, оригінальні роботи можуть чудово прикрасити подвір'я державних і комерційних установ, дитячих майданчиків та парків. Зрозумівши це, під центром вирішили розширити ринок збуту. Організація взяла участь у спеціалізованих виставках в Чехії, а згодом і в сусідніх країнах. Було визначено можливих клієнтів і для них організовано спеціальні розсилки з інформацією про продукцію майстерні. Відгуки у вигляді замовлень почали надходити майже відразу. Серед замовників були міські муніципалітети, освітні установи, комерційні фірми. При цьому, що важливо, для клієнтів насамперед мало значення якість і оригінальність виробів, їх конкурентна ціна, а вже потім факт, що ця продукція вироблена організацією соціальною місією. Тепер кожного місяця майстерня в Оломоуці має понад 10 замовлень. Завдяки правильно обраній маркетинговій стратегії вона стала успішним соціальним підприємством. Уповнятить не мам представу,
Але ročně се у нас ми щасливі з того, що нам вдалося поєднати кілька справ. Найголовніше, майстерня виконує нашу головну місію, повертаючи колишніх хворих до нормального життя. А те, що ми можемо продавати ці вироби, дозволяє нам платити працівникам за роботу і навіть отримувати ресурси для реалізації інших наших проєктів. 35 клієнтів рочне. Підцентром – це приклад громадської організації, яка стала на шлях соціального підприємництва. Це означає, що громадська організація, втілюючи соціальну місію, застосовує в своїй діяльності бізнес-інструменти. Вони орієнтовані на отримання певного доходу, реалізуються в конкретних проєктах і не суперечать цілям організації. Цей дохід, власне, і спрямовується на реалізацію місії громадської організації та для її власного утримання. Це предпринимательство, скажімо так, на поприщі соціальне значимых проектов, выполнение социально значимых проектов на почве общественно полезной деятельности. Больше того, это перенос всех инструментов обычного предпринимательства, обычного бизнеса, которые зарекомендовали себя очень эффективно, на общественно полезную деятельность. Соціальне підприємництво входить до переліку видів основної діяльності, записаних в статуті чеської організації. Українське законодавство також дозволяє це робити. Цивільний кодекс твердить, що установи та непідприємницькі товариства можуть поряд зі своєю основною діяльністю здійснювати підприємницьку діяльність, якщо інше не встановлено законом і якщо ця діяльність відповідає меті, для якої вони були створені та сприяє її досягненню. Порада перша – це переглянути ретельно свої установчі документи, щоб не було ніяких проблем з цим соціальним підприємництвом як статутною діяльністю. Ну, очевидно, що і зміни податкового коду ознаки неприбутковості, якщо ця діяльність має бути основною для організації, то це також необхідно зробити. Підприємницька діяльність, передбачена установчими документами громадської організації, не заборонена українським законодавством і не є підставою для позбавлення організації ознаки неприбутковості. Громадські організації прагнуть досягти максимально соціального ефекту, а не найсприятливішого статусу без реальних справ. Соціальний ефект – головна мета соціального підприємництва. Характерною рисою соціального підприємництва є залучення вразливої соціальної групи, з якою працює громадська організація. Кожного дня до Одеського міського громадського транспорту заходять такі люди. Представляються і пропонують придбати газету вартістю 50 копійок. Газета має назву «Дорога додому», і одесити її охоче купують. Кажуть, що читати цікаво, а іноді купують її ще й тому, що знають. Дорога додому дає роботу і заробіток понад 100 людям, серед яких Борис Борисович, 50-річний одеський безпритульний. Ми для себе заробляємо, і для дітей. Ну, ми, у нас кілька чоловік, які торгують цю газету. Ми збираємо гроші і кормимо бездомних дітей. Проєкт соціальної газети виник в Одесі 4 роки тому. Місцевий благодійний фонд «Дорога додому», чия місія допомагати в реабілітації безпритульних, використав міжнародний досвід. Так, в 26 країнах світу існують видання, кошти від реалізації яких йдуть на підтримку певних цільових груп. Схема проста. Видання готуються і друкуються благодійною організацією, а розповсюджуються представниками цільової групи, в одеському випадку – безпритульними. Это инструмент для честного заработка бездомных людей, бездомных, безработных, малоимущих слоев в том числе. То есть газету они получают в фонде по себестоимости, то есть фонд оплачивает все расходы по типографским услугам, гонорарную составляющую, там, верстку, дизайн и так далее. И за эти деньги они забирают газету и продают ее по установленной уже стоимости, которая, в общем-то, всем хорошо известна. Реалізуючи цей проект, творчий колектив газети визначив основний принцип. Газету мають купувати не тому, що її поширюють безпритульні, а тому, що вона містить цікаву інформацію. Для цього насамперед більш привабливим зробили сам бренд, тобто назву газети. Попередню мінорну «На дні» змінили на «Дорога додому». Відповідно, після спеціального маркетингового дослідження відкоригували і наповнення видання. Внаслідок цих зусиль газета здобула своє місце на інформаційному ринку, що забезпечило певний попит серед читачів. Розповсюдження «Дороги додому»
лише серцевина більш широкого соціального проєкту. Безпритульні, які працюють у ньому, паралельно збирають також приватні пожертви. Завдяки цьому допомогу і харчування отримують інші люди, позбавлені домівки, насамперед діти. У фонді визнають, що газета як комерційний проєкт може ніколи не стати прибутковою, однак вона і не має отримання прибутку за першочергову мету. Головне тут – соціальний ефект, а комерційна складова лише дозволяє підтримувати і розвивати проєкт. Соціальна газета «Дорога додому» – це приклад соціального підприємництва, яке є частиною широкого соціального проєкту. Бізнес-стратегії допомагають досягти соціального ефекту, сприяти суспільній адаптації цільової групи. Поруч з цим соціальне підприємництво здатне зробити такі проекти або самоокупними, або відшкодувати значну частину затрат на них. Найголовнішим фактором успіху є творчий підхід та знання законів розвитку ринку. Предприниматель, як інноватор, він постійно ищет нові пути. Та общественная организация, которая выполняет одну и ту же работу изо дня в день, одну и ту же рутину, она делает прекрасную, замечательную работу. Но это не по сути не социальное предпринимательство. Социальное предпринимательство все время ищет новые пути. И как пилотные проекты откатывает, всякий раз откатывает новый путь, новый метод, новый подход. А потом предлагает его всем остальным. Господарський кодекс України визначає некомерційну господарську діяльність як діяльність, що має на меті досягнення економічних та соціальних результатів. Ними можуть бути зміни економічного та соціального становища певних бенефіціарів – цільових груп. Фактично вже зараз більша частина організацій свої послуги так чи інакше продає, і я думаю, що це здорова практика. Оскільки інакше ми мусимо покладатися тільки на донорів, приватних чи державних, а це створює свої проблеми для фінансової незалежності організацій. Тому, на мою думку, законодавство надає найбільші можливості якраз тим організаціям, які самостійно діють як соціальне підприємство. Звичайно, є технічні проблеми, пов'язані з тлумаченням цього законодавства, але база, як така, в основному вже є. І питання полягає насправді в тому, наскільки для самої організації розвиток соціального підприємництва є пріоритетом. Розпочинаючи підприємницьку діяльність, варто перевірити, чи потрібна для неї спеціальна ліцензія або дозвіл, і чи може їх отримати громадська організація. Якщо це потребує значних ресурсів, організації варто обрати такі форми соціального підприємництва, як спільна діяльність з представниками цільової групи чи з іншими особами, або створення приватного підприємства. Кожна громадська організація володіє навичками, знаннями і ресурсами, на які є певний попит з боку різних груп користувачів. Надаючи безоплатні послуги своїй цільовій групі, громадська організація може ці ж послуги надавати платно всім іншим і отримувати додаткові кошти на свою основну діяльність. Така модель – одна з найпоширеніших не тільки в Україні, але й за її межами. В селі Соснівка Львівської області сталася екологічна катастрофа локального масштабу. Вода в місцевих колодязях виявилась перенасиченою фтором, від чого в місцевих мешканців почали псуватися зуби, особливо у дітей. Звернення до державних органів виявилося марним, і тоді до справи взялися соснівські активісти. Павло Савчук 2001 року створив фонд «Екомилосердя», одним з головних завдань якого стало лікування місцевих дітей. Було знайдено кошти на будівництво місцевого стоматологічного центру і обладнання для нього. Однак постало інше питання – як утримувати цей центр протягом тривалого часу. Тому ми організували роботу нашого стоматологічного дитячого благодійного стоматологічного центру у формі соціального підприємства. Суть його полягає в тому, що дітям, які хворі на флюороз, на гіпоплазію зубів, вони всі є в нас на обліку, ми їм безплатно надаємо послуги, але крім того, ми надаємо послуги і всім іншим, зокрема батькам цих же дітей, тому що практично кожна людина зустрічається з проблемою потреби в стоматологічних послугах, іншим всім
громадянам. Ми надаємо послуги на тих же умовах, що надають бізнесові, приватні стоматологічні клініки. Фактично платно. Така форма діяльності здатна забезпечити кошти на щоденне утримання центру, платню лікарям, комунальні послуги, витратні матеріали. За допомогою соціального підприємництва знайдено ефективне рішення нагальної проблеми громади. Буде допомога чи ні, центр буде діяти. Тепер Павло Савчук за схожою схемою планує започаткувати ще декілька проєктів оздоровлення дітей. Ми тільки почали діяльність, але бачимо, що є результат. Повинні надавати перевагу саме такому підприємництву, соціальному, ніж бізнесу. Звичайно, треба ще працювати над тим, щоб сформувати відповідну громадську думку, щоб люди нам довіряли. Ну і, звичайно, наші послуги не можуть бути, якісний рівень їх не може бути нижче, ніж в наших конкурентів, фактично, в приватних стоматологічних клініках. В Україні громадські організації часто приймають благодійні внески як відшкодування витрат чи оплату своїх послуг. Це не суперечить законодавству, оскільки доходи від благодійної діяльності, в тому числі надання послуг чи право на користування майном організації на пільгових умовах, визнаються доходом від основної діяльності організації. Втім, громадські організації з кодом ознаки неприбутковості 00111 звільнено від податку на прибуток лише за надання послуг своїм членам та засновникам, а не цільовій групі в цілому. Прежде чем начать оказывать социальные услуги, выясните потребность в этих услугах. Так интуитивно и делают наиболее успешные организации. Если вы хотите пользоваться популярностью, поддержкой, привлекать пожертвования, будьте любезны рекламировать свою деятельность, продвигать свою деятельность. Это будет социальная реклама. Она будет иметь вполне определенный эффект, такой же, который имеет эффект продвижения продаж или прямая реклама в бизнесе. Соціальне підприємництво може здійснюватись через приватне підприємство, засноване громадською організацією. Його діяльність не повинна суперечити місії громадської організації, хоча може бути й не пов'язана з нею безпосередньо. Краматорськ, місто в Донецькій області, має традиційну для промислових центрів України проблему. У 200-тисячному місті майже 12 тисяч інвалідів. В Краматорську діють декілька організацій, які опікуються їхніми проблемами. Однак найбільш успішно на цій ниві вже 10 років працює громадська організація жінок-інвалідів Північного Донбасу. Її лідер Надія Паламарчук одним з головних успіхів вважає «Злагоду» – групу соціальних підприємств, які вже 4 роки працюють під орудою організації. Чому ми пішли по цьому путі? Финансирование из госбюджета мы не получаем на жизнедеятельность общественной организации. А работа предприятия, она даст возможность осуществлять наши программы всевозможные, которые мы вот задумали это. Социальные программы по разным мероприятиям, которые мы проводим среди инвалидов. Поэтому, создав в 2000 году это предприятие, оно молодое, но и очень перспективное. Мы пошли по пути создания и производства, швейного производства, по пошиву обуви, по ремонту обуви, по оказанию парикмахерских услуг. У Злагоді в основному працюють інваліди. Це підприємство було створене як засіб для їхньої реабілітації, аби через роботу повернути їх до повноцінного життя. Однак, коли визначали, що підприємство буде виробляти, було вирішено – це має бути конкурентоспроможний продукт. При цьому було обрано ті сектори ринку, де інвалідність не може вплинути на якість роботи. У нас ще є тут підприємство, де наші інваліди на дому делают посуду из глины, а мы уже закупили такое оборудование, которое делает обжиг. Также у нас на дому делают венки, тоже плетут
из цветочков. А на рынке у нас есть торговые точки, где мы реализуем свою продукцию. Корзины красивые делаем, уже усовершенствовались. Очень красивое производство тоже. Інваліди складають лише частину колективів дочірніх підприємств. Там, де вони не можуть кваліфіковано виконувати роботу, працюють наймані працівники. Ефективна побудова виробничого процесу та збуту продукції зробила її бажаною серед покупців усього Донбасу. Громадські організації заснування дочірніх підприємств дозволило працевлаштувати цільову групу і отримувати прибуток, який витрачається на інші благодійні проекти. Соціальне підприємство у формі приватного підприємства є однією з поширених форм соціального підприємництва. Воно дозволяє громадській організації бути засновником і контролером його діяльності, тоді як функцію управління ним, як правило, виконують наймані працівники, що мають спеціальний досвід та навички. Результатом діяльності соціального підприємства є ресурси, які вона надає у розпорядження громадській організації. Законодавство України дозволяє громадським організаціям бути засновниками приватних дочірніх підприємств. Згідно з Господарським кодексом, участь в інших підприємствах та володіння корпоративними правами, наприклад, правом голосувати в керівних органах підприємства, у власних інтересах не є підприємницькою діяльністю. Окрім дивідендів, існує кілька форм отримання ресурсів від дочірніх підприємств. Це безповоротна фінансова допомога, фінансові гарантії, поворотна фінансова допомога, товарний кредит, лізинг, майна підприємства для потреб організації, безплатне користування майном, заходи соціального маркетингу. Здійснення підприємницької діяльності через створення дочірнього підприємства є зручною, але не завжди прийнятною моделлю з точки зору управління та розподілу ресурсів. В ситуації, коли організацією і підприємством керують різні люди, завжди постає питання конфлікту інтересів. Щоб підприємство стало прибутковим, у нього треба інвестувати кошти, а організація вимагає від підприємства перед усе поточних доходів. Топ-менеджмент цього соціального підприємства буде завжди говорити о тому, що ви режете курицю, яка несе вам золоті яйця. Не забирайте прибыль. Вона нам нужна для того, щоб розвиватися. Мне кажется, что мы нашли достаточно остроумный выход из этого положения. Мы решили так, а не надо нам, по сути, ежемесячных дивидендов в денежном выражении. Пускай это социальное предприятие крепнет, развивается, у нее пусть растет инфраструктура, совершенствуется, появляется транспорт, складские помещения, офисные помещения, дополнительные сотрудники, но... Поскольку учредителями, хозяевами этого социального предприятия являемся мы в любой момент весь этот ресурс можем мобилизовать на выполнение своих социальных проектов. На самом деле ведь не нужны деньги, нужны то, что за деньги покупается. Як і для звичайного підприємництва, запорукою успіху соціального підприємництва є розуміння всіх принципів, за якими функціонує ринок. А це означає ще й готовність ефективно працювати в умовах вільної конкуренції, без податкових та інших пільг. У Нижньому Новгороді, одному з російських комерційно-промислових центрів, існує типовий набір характерних для країни соціальних проблем – безробіття, бідність, слабка соціальна захищеність. Боротьбу з ними у місті декларують кілька десятків благодійних фондів і організацій. Найбільш потужним за обсягом наданої допомоги і кількістю реалізованих проєктів є благодійний фонд «Забота». Тут працюють з різними групами малозабезпечених людей і визнають, що найважливіше, чого вони потребують – це робота. З нею їхні шанси стати на ноги значно зростають. Тому фонд заснував кілька невеликих підприємств. Першим з них стала майстерня з пошиття медичного одягу. Запросивши професійних модельєрів та швачів, в заботі серед своїх підопічних підібрали людей з бажанням працювати у цій галузі. Після короткого навчання, орендувавши переміщення і придбавши необхідне обладнання, майстерня була готова до роботи. Декілька перших замовлень забезпечили державні структури. Справа пішла. В связи с тем, что на наших трудовых площадках работают люди с ограниченными возможностями, родилась идея организовать
такие работы, такие виды деятельности, которые были бы приемлемы и для людей с ограниченными возможностями, и для неквалифицированных сотрудников, для подростков. З часом за схожою системою фонд організував інші соціальні підприємства – меблеву майстерню, складальні цехи. І природно, що розпочавши підприємницьку діяльність, забота стикнулася з ринковими реаліями. Боротьба за покупця змусила шукати ринкові ніші, звертати особливу увагу на якість своєї продукції. Пошуки втілились у розробці ефективної схеми співпраці з замовниками. Ми спеціально організували інформаційну диспетчерську службу, яка оформляє трудоустройство. Ми створюємо робочі місця, площадки, на которых мы имеем возможность выполнять те или иные услуги, о которых я уже говорила, упаковка, сортировка продукции, сборка различного рода продукции, сборка мебели и так далее, и работа по благоустройству. Эти все услуги, эти все заказы выполняют наши сотрудники, трудоустроенные в заботе. Таким образом, мы оформляем наши договорные отношения с заказчиками по договорам услуг. В этом случае наш заказчик избавляет себя от достаточно хлопотных и трудоемких и затратных работ по оформлению трудоустройства, учету работы, начислению заработной платы, налоговое отчисление от фонда заработной платы, отчисление фонда социального страхования и так далее. То есть вот это достаточно большой объем работ, связанный с трудоустройством и непосредственно организацией выполнения работ, мы берем на себя. Соціальне підприємництво не заважає фондові займатися традиційними методами залучення коштів – збором пожертв, субсидій і грантів. Однак у заботі визнають, чим більше у них буде самодостатніх проєктів, тим ефективніше можна буде здійснювати благодійну діяльність. Приклад заботи свідчить – громадські організації можуть бути ефективними підприємцями, діючи в умовах рівної конкуренції з іншими учасниками ринку. Варто відзначити, що фонд у Нижньому Новгороді – немає істотних податкових пільг, які могли б зменшити собі вартість їх послуг. Успіх забезпечили не вони, а пошук вдалої ринкової ніші і маркетингова стратегія, яка звела на нівець недолік від залучення до діяльності некваліфікованих працівників. Треба підчинятися законам ринку, якого б роду діяльністю ви не займалися. И рынок отрегулирует, очень многое отрегулирует сам по себе, там даже вмешиваться не надо. Единственное, что хотелось бы, чтобы при этом присутствовало, это свободная и добросовестная конкуренция. За винятком організації інвалідів та потерпілих від аварії на ЧАЕС, українське законодавство не надає податкових пільг для підприємницької діяльності громадських організацій. Однак, навіть якщо громадська організація не має коду неприбутковості, це не означає, що оподаткування на загальних умовах зробить її діяльність неефективною. Головне, яким чином організовано цю діяльність, аби бути конкурентоспроможними на ринку і досягнути фінансової стабільності. От не случайно теоретик менеджменту і маркетингу, крупний гуру, можна сказати, підприємництва Пітер Дракер, говорить о тому, що предпринимательство по своей сути везде одно и то же. Конечно, масштабы его другие, рынки могут быть разные, могут быть технологии, оценка этого предпринимательства может быть разная, но составные элементы ее все те же. На шляху до успіху соціальні підприємства постійно перебувають у пошуку можливостей та ефективних інструментів. Їх успішне використання здатне значно підвищити стабільність і незалежність громадських організацій. Україна, Херсон. В обласному центрі на півдні України з населенням 300 тисяч мешканців 5 років працює асоціація «Мир, краса, культура». Її директор, дизайнер за фахом Валентина Сазонова, місію асоціації формулює так – допомагати людині у розвитку її творчої здібності, у розкритті її потенціалу. Місія втілюється через реальні проекти. Зараз «Мир, краса, культура» – це школа моди та дизайну, майстерня з пошиття одягу, крамниця, де цей одяг продається, та комп'ютерні курси. 10 років тому Сазонова про таке лише мріяла. Тоді вона навіть визначення такого не знала – соціальний підприємець. Могла стати просто підприємцем, моделювати, шити одяг і на цьому заробляти. Однак в неї була інша мета –
соціальна діяльність та розвиток творчого потенціалу соціально вразливої молоді. Ресурси для їх втілення спочатку шукали традиційним шляхом, збирали пожертви, змагалися за гранти. Справа з місця зрушила, але повільно, ресурсів хронічно бракувало. Це підштовхнуло Валентину до активного пошуку і навчання, після якого вона впевнено стала на стежку соціального підприємництва. Это синтез общественной деятельности и бизнеса. Общественная организация, создавая социальное предприятие или, скажем, какую-то бизнесовую свою структуру, она изначально исходит из каких-то своих ценностей. И здесь такой тонкий момент есть. Сохранить преданность своим ценностям и в то же самое время выйти на вот этот путь развития по законам бизнеса. Співробітники асоціації «Мир, краса, культура» об'єктивно оцінили свої можливості. Так, проєкт з комп'ютерного навчання для сиріт та дітей з малозабезпечених родин було започатковано на кошти гранту. Однак, коли грант вичерпався, постало питання, що робити далі. І замість того, щоб знову шукати сторонню допомогу або нові гранти, в асоціації вирішили створити модель, яка зробила б цей проєкт самодостатнім. Поскольку за этот год, когда мы работали по проекту, мы зарекомендовали себя как хорошие компьютерные курсы, к нам стали приходить люди и проситься к нам уже за определенную плату. Поскольку мы общественная организация, мы пошли людям навстречу, и мы сделали льготные компьютерные курсы с 60% скидкой по отношению к ценам другим, которые были в нашем городе. Завдяки створенню платних груп з'явилася можливість сплачувати викладачам та за комунальні послуги, орендувати приміщення. А отже, продовжувати безкоштовно навчати дітей-сиріт із малозабезпечених родин. Перший успіх мав продовження. За випробуваною на комп'ютерних курсах схемою асоціація створила великий проект, до якого увійшли школа моди і дизайну, будинок дизайну і театр моди. Окрім навчання і розвитку творчих здібностей людей, тут, зокрема, шиють унікальний і красивий одяг. Набутий підприємницький досвід дозволив працівникам асоціації «Мир, краса, культура» дійти висновку. Цей одяг і аксесуари можуть мати реальний попит. Усміх під час показів на спеціальних виставках підтвердив. Така продукція цікавить споживачів середнім та високим рівнем доходу. Так народилась ідея відкрити фірмову крамницю в Києві, де таких клієнтів більше, ніж деінде. До реалізації ідеї підійшли комплексно. Для правильного позиціювання своєї продукції асоціація розробила і зареєструвала власну торговельну марку – ВС, тобто Валентина Сазонова. Це вишуканий одяг з натуральних тканин та аксесуарів. Так, за прикладом відомих дизайнерів, тепер рекламується продукція. На завершальній стадії розробки перебуває інтернет-сторінка, де потенційні покупці зможуть дізнатися про моделі колекції. Також випущено рекламні проспекти та сувенірну продукцію. Тому в «Мир, краса, культура» переконані. Коли крамниця нарешті відчинить двері у відремонтованому приміщенні в центрі Києва, у неї буде багато клієнтів. Для реалізації своїх проєктів громадська організація «Асоціація «Мир, краса, культура» застосувала схему співпраці з фізичними особами, приватними підприємцями. Спільна діяльність з приватними підприємцями та іншими підприємствами дозволяє громадським організаціям ефективно реалізовувати продукцію чи послуги через канали збуту своїх партнерів, а не лише серед певної цільової групи. При цьому доходи від спільної діяльності, згідно з законодавством України, визнаються дивідендами, що звільнені від податку на прибуток як пасивні доходи для неприбуткових організацій. Ось тут вони теж повинні проявити эту предпринимательскую жилку, эту изобретательность, этот креатив, эту возможность находить ниши, работать на рынке. И любой род деятельности будет успешный, если он сознательно или бессознательно, но будет использовать маркетинговый подход, удовлетворять потребность в общество в том или одном продукті, услуги, якщо буде займатися розширенням ринку. Чесно кажучи, всі ці підходи мають свої плюси і мінуси, але я думаю, що та система, яка діє зараз в Україні, вона більш-менш збалансована.
і потребуєш радше такого опрацювання на рівні окремих організацій, що вони можуть запропонувати ринку і наскільки це узгоджується із їх внутрішніми документами. Але хочу сказати, що податкові пільги не можуть бути самоціллю. Якщо ваша організація надає послуг на 0 гривень, то, звичайно, і податки будуть нульові. Але якщо ваша організація надає якісь реальні послуги, то нема зараз таких проблем в законодавстві, щоб це оподаткування було на прийнятному розмірі. Соціальне підприємництво – нова для українських громадських організацій сфера діяльності. Наведені приклади – лише ілюстрації, які демонструють, воно є потужним і ефективним засобом у вмілих руках. Аби діяльність соціального підприємства була дійсно ефективною, лідером громадських організацій за рекомендацією відомого дослідника підприємництва Джима Колінза слід зробити кілька кроків. З'ясувати, що їхня організація може робити краще за все. З'ясувати, що найбільше надихає їх та інших працівників організації. З'ясувати, що може принести найбільший економічний ефект із застосуванням наявних ресурсів організації. На перетині цих трьох сфер знаходиться те поле, в якому слід генерувати ідеї проєктів соціального підприємництва. Визначившись з ідеєю, слід створити конкурентоспроможний продукт або послугу, яка має певні переваги або визначальні для користувачів характеристики. Розробити детальний бізнес-план та оцінити економічну доцільність майбутньої діяльності. Оцінити можливості вашої організації, наявний персонал та ресурси, які необхідно залучити додатково. Визначити найбільш прийнятну організаційно-правову форму здійснення підприємницької діяльності. Переглянути і за необхідності змінити статутні документи організації. І в добру путь! За безлічі варіантів розвитку і рішень головним критерієм успіху все одно залишиться енергія і бажання здійснювати важливі та творчі проекти. Хоча тепер вже новим, більш ефективним шляхом.